This will be better in effect, this will be practically, this will be better in a special, than Ukrainian special force. Yes. And you will receive the actually good result. Mm-hmm. This is the equipment. Yeah. Yeah. This will have this, right? Yes. Equipment. Yes. This, yeah, this. Uniform, the uniform, this is the, our garrison uniform, and this is the field uniform, how it will be. For snipers. Italian instructors, they train snipers here. So like just to build a base for the infantry brigade. Of course, everyone. Yeah. And also the reconnaissance units. Train. They use different positions for shooting, so each soldier, he will choose it, but from the very low level, make them think it not only about it. Процес створення бригади проходить згідно плану. Зараз основна задача – це укомплектувати перший бойовий підрозділ в складі батальйону. Паралельно особовий склад вже проходить навчання, створюється учбово-матеріально-технічна база, інфраструктура бригади. Ми надіємося у 2016 році, щоб дана військова частина вже повністю з усією інфраструктурою почала працювати в Національній гвардії. Thank you.
observed today. Very impressive. Я хотіла вас подякувати вам за те, що ви дозволили нам спостерігати. Дуже-дуже справило велике враження. Be impressed at how well you worked together within your units out on the field, and how well you integrated with the command element. It's clear that you have good training. Ми дуже вражені, як добре ви працюєте з як особовий склад, як ви працюєте на точці, а також ви дуже добре працюєте з вашим командним елементом зі штабом. Appreciate you letting us come to observe and see your new training and tactics. Thank you. Дякуємо за можливість спостерігати за вашим тренуванням. Дякую. How many of you have experience in the ATL? А скільки з вас мають досвід зони АТО? В Україні створення подібних підрозділів дасть підвищення рівня боєздатності всіх військових формувань. Тобто, як ми повинні будувати наші збройні сили. Тому що Національна гвардія України є невід'ємною інтегральною складовою Збройних сил України. Сьогодні у нас була дуже серйозна, потужна американська делегація. Ви бачили всі, і ми це бачили, яке враження є, а це враження дуже позитивне. Тобто у нас є підтримка, ця підтримка буде зростати. І, звичайно, що головне в цьому процесі – це будівництво наших Збройних сил, саме Національної гвардії, за новими, більш якісними стандартами. Стандартами країн НАТО, країн Європейського Союзу. Тобто це є боротьба за стандарти, і ми цю боротьбу продовжуємо і рухаємось вперед. Міністерство внутрішніх справ постійно приділяє значну увагу розбудові нового підрозділу цього. Військової частини 3018, звичайно, надалі буде продовжуватись підтримка. Це закупівля військової техніки, це підвищення заробітної платні. І ви знаєте, які є зрушення в цьому плані, що заробітна платня суттєво підвищена. Тому і такий відбір. З 2000 у нас аплікантів, людей, які висловились щодо бажання проходити військову службу, у нас лише 200 пройшли відбір. Це дуже серйозно. І ви бачили сьогодні, коли піднімали руки бійці, 70% з них мали досвід, приймали участь в антитерористичній операції. Я розумію, що їхня підготовка тривала менше 3 тижнів, тож такий рівень мене дуже вразив. Це не просто індивідуальні навики ведення бою, а здатність працювати як одна команда. А також приймати рішення на ходу, коли у них трапляються перешкоди чи виникають проблеми. В індивідуальній підготовці солдат повинен вміти вести стрільбу, пересуватися, підтримувати зв'язок, але не менш важливим є вміння працювати у команді як одне ціле. Немає значення, наскільки хороші індивідуальні навики, але вміння взяти ініціативу, прийняти рішення на ходу як команда, вирішальні у будь-якій бойовій обстановці.